71 бойове зіткнення по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках фронту. Найбільше ворог лютує на Новопавлівському напрямку. Українським силам оборони вдалося відбити там 25 атак. Складно біля Авдіївки. Після захоплення міста окупанти намагаються розвинути свій наступ. Загалом на цьому напрямку зафіксовано 14 рашистських штурмів. Українські захисники втримують позиції неподалік Бахмута. Там ворог намагається прорватися до Часового Яру. На Харківщині росіяни пробують прорвати лінію оборони неподалік Куп'янська та Лимана. Більше про оперативну ситуацію на сході нашої країни поговоримо з Іллею Євлашем, начальником прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Ілля, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія «Слава Україні». Героям слава. Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту, як триває цей день? Наразі на Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати населений пункт Іванівський. Ідуть жорсткі бої вже в межах міста. Наші військові героїчно чинять опір та намагаються відкинути противника із зайнятих рубежів. Також ворог намагається атакувати і в населеному пункті Богданівка, що північніше від населеного пункту Часів Яр. Туди перекидуються десантні підрозділи, мотострілецькі полки та бойовий армійський резерв. Ворог має за мету оволодіти населеним пунктом Часів Яр, однак поки що безуспішно наші захисники тримають оборону та не дають противнику просунутися вперед. Більше того, поблизу Часового Яру зведено декілька рубежів оборони, потужні мінно-вибухові загородження, також десятки взводних позицій для безпосереднього розташування нашого особового складу та позицій відділення. З урахуванням всіх необхідних рельєфів місцевості та необхідних вимог для того, аби наші хлопці та дівчата могли ефективно наносити вогневе ураження по противнику, та в той же час було важко вести вогонь противника у відповідь. Ворог продовжує застосовувати свою тактичну авіацію, щоправда, цього дня дещо менше, два авіаудари наніс він по позиціям Збройних сил України, використовуючи все ж таки каби, та ще 39 ударів дронами наніс він поблизу Часового Яру. Відбулося 15 бойових зіткнень, в ході яких противник втратив битими та пораненими 124 окупанти та 92 зразки озброєння та військової техніки. На Лиманському ж напрямку ворог продовжує підтягувати свої резерви до населеного пункту Терни та Ямполівка, намагається розвивати свій успіх з метою виходу на бар'єрний рубіж річки Чорний Жеребець та продовжувати свої зусилля в напрямку населеного пункту Лиман. Поблизу Синьківки наразі ситуація дещо стихла для противника. Він відмовився від своїх наступальних дій та перекинув свої підрозділи в район Тернів. В цьому ж місті поблизу Синьківки вдається до облаштування своїх позицій, укріплення їх та підготовки резервів, а саме штурмових рот. А розкажіть детальніше, будь ласка, стосовно Часового Яру. Ви казали раніше, що ворог робить зараз потужний ривок в цьому напрямку. Розкажіть детальніше, які сили вони кидають і в тактичному плані, що їм дає захоплення цього міста? Ну, звісно, що це не шкодування свого особового складу. Як ви бачите, зараз ворог дуже активно перекидує свої підрозділи, свої резерви з інших напрямків та посилає їх на м'ясні штурми. Зараз в інтернет рясніє просто відео із знищенням особового складу. Десятками просто розбирають їх на шматки наші зразки озброєння, надані нашими міжнародними партнерами. Це артилерія і бойові машини, піхоти, танки та дрони. Проте ворог в намаганні здобути хоч якісь тактичні успіхи до так званих виборів на Росії намагається інтенсифікувати та нав'язати велику дуже інтенсивність бій, бойових дій до проведення виборів на Росії, щоб показати хоч якісь результати для свого населення. Однак нам вдається стримувати та наносити ворогу потужне ураження з усіх видів наявного озброєння. Зараз же противник атакує різними методами. Це і малі штурмові групи від 10 до 20 осіб, які пересуваються як в пішому порядку, так і на багі. В тому числі інколи намагаються заходити і на важкій техніці, проте спішування відбувається за 5-6 кілометрів від безпосередньої лінії бойового зіткнення, оскільки наші оператори безпілотних літальних апаратів досить потужно наносять вогневих уражень по колонам противника, і 60% техніки, якою здійснюється підвіз особового складу, вона знищується або уражає. Тобто із 5 машин 3 залишаються на полі бою.
Ваші колеги повідомляли, що на Куп'янському напрямку ворог зараз зменшив кількість штурмів. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Найімовірніше, це пов'язано із погодою, яка наразі не сприяє проведенню масштабних бойових дій, також в тому числі з перегрупуванням сил та зміною тактики, оскільки зараз ми бачимо, що ворог міняє свої акценти із Куп'янська на саме в Чорний Жеребець, так, звідки він буде намагатися розвивати свій наступ в напрямку Краматорсько-Слов'янської агломерації, і також з південного напрямку, це з Часового Яру. Звичайно, що тактика може змінюватися від відповідно до оперативної обстановки та ситуації з боєприпасами, яка буде складатися надання нашими партнерами підтримки. Проте наразі на Лиману-Куп'янському напрямку, саме от поблизу Лимана, зараз відмічена найбільша інтенсивність. Там ворог втрачає досить серйозно свій особовий склад. 373 окупанти було ліквідовано за минулу добу та ще 76 одиниць озброєння військової техніки. Активно застосовує також міномети. Дуже багато у ворога, на жаль, цього саме виду озброєння різних калібрів від 120-го до 82-го. Також використовує міномети автоматичні і станкові гранатомети. В тому числі втратив за минулу добу на Лиманському напрямку 4 танки, 6 бойових машин піхоти, 1 МТЛБ, 12 одиниць автомобільної техніки, якими здійснювався підвіз особового складу, провізії та боєприпасів, та ще низку дронів, а саме 47 FPV, 1 Ланцет та низку мавіків, що показує досить гарну результативність наших підрозділів радіоелектронної боротьби та систем ППО. Крім того, 16 бліндажів противника було знищено нашими розрахунками артилерійськими та операторами БПЛА, та ще 2 склади з боєприпасами польові були виявлені та знищені, внесені в повітря. Пане Ілля, ви зазначили, що ворог продовжує використовувати і тактичну авіацію, і скидати по наших позиціях, і по мирних містах КАБи. А от після того, як наші протиповітряні сили збили більше десятка їх винищувачів, чи зменшилась інтенсивність використання ворогом тактичної авіації? Так, зменшилась приблизно вдвічі. Якщо ми дивимося станом на сьогодні, раніше ворог міг завдавати від 8 до 12 ударів при сприятливій погоді та інтенсивності їх наступу. Звичайно, що авіація працює в інтересах їхньої піхоти, їхньої техніки. То зараз ми бачимо після такого потужного ляпаса по військово-повітряним силам Російської Федерації інтенсивність дещо зменшилася. Переважно це характеризується і кількістю застосування тактичної авіації, ну і звичайно, що кількістю, точніше якістю саме цих літаків. Якщо раніше вони посилали, наприклад, здебільшого Су-34, Су-35, то після літакопаду ми відмічаємо, що ворог вдається також і до використання більш старіших моделей, а саме Су-25, також використовує і армійську авіацію Мі-8 і намагається здебільшого працювати з віддалення, тобто не заходити в зону ураження наших систем ППО, тобто перестраховується, але все ж таки не можна сказати, що він повністю відмовився від застосування тактичної авіації. Дякую вам дуже, пане Ілля, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України.